До поліції з заявою про зґвалтування звернулася 20-річна дівчина із Глобинського району. З її слів стало відомо, що на початку лютого близько 5 години ранку вона стала жертвою гвалтівника. Почерк преступления напоминал аналогичные преступления, совершенные ранее, и мы понимали, что это серийное преступление, которое совершалось одним и тем же лицом. Были мобилизованы силы отделов полиции Семеновского и Глобинского, а также областного аппарата полиции. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські вийшли на слід цього чоловіка. Він був затриманий. Нападником на жінок виявився 31-річний чоловік. Затриманий проживав з дружиною і двома малолітніми дітьми. Він вислежував раннім утром жертв, нападав на них, хватає за шию, запугивая їх смертю, совершав з ними половые акти, відбирав у них ювелірні украшення, те небольшие денежные средства, которые при них находились, либо иные предметы, которые могли иметь какую-либо ценность. На данный момент следствием доведено ряд аналогичных зґвалтувань у двух районах Полтавской области. Слідчі дії тривають. За зґвалтування та грабіж затриманий може провести за ґратами від 7 до 12 років.